Доброго дня, шановне журі та учасники наукового зібрання. Я Яїцька Анна, учениця 10 класу Молодонилівського ліцею. Представляю вашій увазі екологічний проєкт на тему «Дослідження можливості застосування глини та активованого вугілля для зменшення вмісту нітратів у питних водах». Актуальність роботи очевидна, так як високі концентрації нітратів у питній воді чи продуктах харчування можуть призвести до гострих отруєнь людей. У Харківській області протягом 2010-2015 років було зареєстровано 22 випадки отруєння нітратами дітей віком до 1 року. А у період війни постійні бомбардування та обстріли призвели до додаткових забруднень довкілля. Відомо, що нітратами характеризуються широким спектром токсичної дії. В травній системі вони частково відновлюються до більш токсичних нітритів, які можуть викликати медгематоглобінемію. А також нітритів у присутності амінів можуть утворитися сполуки, які виявляють концентрогенну активність. Метою проєкту є дослідження можливості зменшення вмісту нітратів у питній воді шляхом застосування глини яблучно-зеленої з родовища у селищі Лужок Харківського району, блакитної глини та активованого вугілля, придбаних у аптеці. Завдання проєкту ви можете бачити на слайді. Етапи реалізації проєкту представлені на слайді. Спочатку ми відібрали проб води з різних джерел масового водопостачання, потім занурювали тестові смужки у воду, що досліджували. І порівнюючи колір тестової смужки із шкалою визначили вміст нітратів. У 2023 році нами було відібрано і проаналізовано 18 проб води. Для питної води гранично допустима концентрація нітратів складає 45 мг на дециметр кубічний. Перевищення гранично допустимої концентрації нітратів зафіксовано в 11 пробах води, що складає 67% від загальної кількості проаналізованих зразків води. На слайді 9 представлено діаграму співвідношення кількості проаналізованих проб води з перевищенням вмісту нітратів від загальної кількості проаналізованих проб, одержані для вимірювань ми надали до нашої селищної ради. У нашому ліцеї протягом 10 років проводять моніторингові дослідження вмісту нітратів у водах. Як видно з таблиці на слайді, найбільш частою є вода із водопроводу, а дуже небезпечною – вода колодязів. Також можна відмітити, що вміст нітратів в колодязі вищий, ніж у свердловині, яка розміщена поряд. Результати експериментальних досліджень розміщено на сайті нашого ліцею, а також безпосередньо біля джерел водопостачання. З отриманих даних можна зробити висновок, що глибинні води містять невелику кількість нітратів, що можливо зумовлено проходженням вод через пласти піску, глини тощо. Можливо, якийсь із вказаних шарів ґрунту є поглинаючим для шкідливих речовин, зокрема для нітратів. Саме цей факт став основою наступного кроку – дослідження можливості застосування глини та активованого вугілля для зменшення кількості нітратів у питних водах. Ми провели наступний експеримент. Відібрали 7 зразків глини яблучно-зеленої масою 10 грамів, додали до зразків глину воду з колодязя по вулиці Наукова 1, у якій вміст нітратів становить 100 мг на літр. Перемішували глину з забрудненою водою з періодичністю 7 разів на добу. Проводили вимірювання концентрації нітратів кожну добу. В результаті проведення експерименту нами встановлено, що через 7 діб вміст нітрат іонів зменшиться в 2 рази. Потім ми провели аналогічний експеримент з блакитною глиною, яку було придбано в аптеці. При проведенні аналогічного експерименту зменшення вмісту нітратів не відбулося. Тому зробили висновок, про зменшення нітратного забруднення води під впливом будь-якої глини неможливо. Необхідно, як зазнають науковці, всебічно аналізувати кожний тип глини. Але необхідно зазначити, що позитивні результати відносно зменшення вмісту нітратів
у колодязній воді нашого рідного селища під впливом глини яблучно-зеленої, селище Ложок, дуже актуальний для наших односельців, так як такий спосіб має величезне значення для збереження здоров'я і разом з тим низьку собівартість. Наступним кроком нашого проєкту став інформаційно-просвітницька робота. На загальноліцейних зборах наголосили про необхідність обстеження проб колодязньої води. Підготували пам'ятки здоров'я з даного питання. Висновки нашого проєкту представлено на слайді. Основним результатом вважається доведення експериментальним шляхом можливості застосування глини яблучно-зеленої з кар'єру нашого селища, використовувати для створення сорбентів, які ефективно поглинають нітрати, а також мають низьку собівартість. Встановлено, що через 7 діб міст нітрат іонів зменшиться в 2 рази. Встановлено, що максимальна сорбційна ємність активованого вугілля досягається за 3 доби, а глини яблучно-зеленої – за 7 діб. Сподіваємося, що ці дані вкажуть, що шлях до збереження здоров'я, так як мешканці селища зможуть обирати для використовування воду, що відповідає санітарним нормам. Дякую за увагу.